Ранок понеділка. Українці збираються на роботу чи у своїх справах. Як тут, росіяни завдають перший удар. Окупанти вдарили по Києву кількома ракетами. Влучили по національній спеціалізованій дитячій лікарні «Охматдит». Кадри перших хвилин після прильоту майже одразу розлетілися мережею. Під час атаки всередині лікарні був лікар-реабілітолог Андрій. Зі мною все добре. Якщо хтось знаходиться поряд з Охматдитом, потрібна допомога. Завали розбирати. Хтось поряд, приїжджайте, допомагайте. В Охматдиті загинуло 2 людини. Ще 10 постраждали. Надзвичайники врятували 4. З них 3 – діти. Там і досі триває розбір завалів, бо під ними можуть бути поранені. Окупанти вгатили і по іншому медзакладу. Ми в першу тривогу спускалися, це тільки якраз відновили прийом. І зразу після тривоги Та окрім цього, ворог підступно вдарив і у багатоповерхівки, офісні приміщення та гаражі. Пошкодив десяток автівок. Влучання та падіння уламків зафіксували у 7 районах столиці. Друзі, це житловий будинок, він горить, люди кричать. Ось що робить російська нечисть, ось що, як вона воює, ось як вона воює з українським населенням. Під час пошуково-рятувальної операції зі зруйнованого під'їзду в одному з районів Києва надзвичайники змогли дістати жінку. Звільніть дорогу! Дайте принести людину! Зараз всі служби знаходяться на місці, тобто розбираємо завали і молимося, щоб кількість загиблих і поранених була невеликою. Загалом у Києві загинуло 20 людей, щонайменше 61 отримали поранення. Та на цьому окупанти не зупинилися. Удару завдали і по Покровську, що на Донеччині. Наразі є інформація про влучання у підприємство. Саме на його території загинули 3 чоловіків. Під вогнем опинилися і інші громади Донеччини. Інформація про постраждалих та пошкодження звідти не надходила. Росіяни вгатили по Краматорську та Слов'янську. За інформацією військової адміністрації, постраждалих там немає. За даними Міністерства внутрішніх справ, від російських обстрілів по Україні загинуло 31 людина. Щонайменше 123 поранено. На місцях атак досі працюють рятувальники, правоохоронці та медики. Триває розбір завалів. За даними повітряних сил ЗСУ, зранку росіяни запустили по Україні 38 ракет. З них 30 оборонці неба змогли збити. Данил Ніколаєнко, Каріна Зайналова, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».